Я хочу ще раз процитувати відомі вам, здається, слова українського вченого професора Володимира Костюрнівського, який в своїй одній з своїх робіт він робить такий висновок, який на мене він точно відображає от той заповіт, який нам залишає Омелян-Бенца в частині кримської історії. А саме те, що це, як пише професор Потурніцький, це відповідає всій діяльності Омелян-Бенцака в частині кримського, вивчення кримської історії, з його всіх розвідок по відношенню до Криму, а саме про те, що Омелян-Бенцак послідовно проводить думку нероздільності інтересів Криму до України, зупиняючись не лише на історичних та філологічних аспектах проблеми, але й розкриває сутність та причини складних відносин, що склалося у трикутнику військо-запорозьке, кримський ханат, Османська імперія. І далі професор Потемницький каже, що важливо підкреслити, що і в довоєнні, і в німецькі періоди свого життя Омелян-Бенцак не розглядав жодного з аспектів давньої і нової історії Криму поза контекстом української історії. І весь час наголошуючи на тому, що взаємини українських гетьманів та кримських ханів мали тягнути ще середньовічних часів. Як на мене, це от той висновок і той алгоритм, який мав би бути закладений в сферу досліджень української історіографії у всіх питаннях, які відносяться до Криму, до цієї частини українських земель. Це перша ремарка, з якої я хотів би розпочати. Друге, перед тим, як перейти до питань, пов'язаних з розв'язанням питання суб'єктності кримського татарського народу сьогодні, хотів би сказати про те, що історія знає багато прикладів, коли суб'єкти, політиці через причини або внаслідок багатьох причин, переважно такого катастрофічного характеру, вони втрачають можливість залишатися суб'єктами в історії і перетворюються в об'єкти. І коли вони вже не можуть певним чином впливати на ті процеси, які відбуваються навколо них. Якщо ми погоджуємося з таким висновком, то для себе можемо просто дуже спрощені формі сформулювати, що є суб'єктом політики. І я, як правило, використовую таке, щоб не перевіковувати різні дефініції, сторони цих суб'єктів, які відносяться до суб'єктів політики, я кажу, що суб'єкт політики – це сторона, яка відносно самостійно намагається впливати на всі процеси, які відбуваються, з метою захисту своїх інтересів, з метою впливу на інших суб'єктів політики, домагаючись при цьому здійснення тих чи інших змін, які, на думку суб'єкта політики, відповідають її інтересам. Це дуже важливо, щоб та сторона, яка себе відчуває суб'єктом політики, вважає себе суб'єктом політики, щоб вона спромоглася на своєму рівні здійснювати ті дії, які дійсно спрямовані на те, щоб їхня реалізація цих дій була націлена на захист її інтересів.
Коли ми говоримо про право суб'єктність кримськотатарського народу, крім того, що ми, і це абсолютно справедливо, звертаємося до минулого, до історії кримськотатарського народу, до майже більше ніж 300 років державності кримськотатарського народу, ми ще в сьогоднішніх умовах, говорячи про правосуб'єктність кримськотатарського народу, ми виводимо її з статусу корінних народів в Україні, спираючись вже на сучасне міжнародне право і, зокрема, на декларацію Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів. В тому проєкті закону про корінні народи в Україні, над яким працювала така потужна авторська група, і в цій залі я також бачу шановну пані професор Наталю Володимирівну Беліцер, вона також є автором цього законопроєкту, який, я сподіваюся, буде разом внесений з текстами змін і доповнень, які зараз розглядаються робочою групою Конституційної комісії, потім буде, і, дай Боже, схвалена Конституційною комісією, і представлений цей текст буде на розгляд Верховної Ради. І до цих змін до Конституції України буде наданий пакет або низка законів, в тому числі законопроєкт про корінні народи України. І в цьому проєкті закону дуже чітко пояснюється право корінних народів на самовизначення в межах української держави. Тобто я зараз намагався вам сказати про ті правові основи, пов'язані з правосуб'єктністю кримськотатарського народу. І звідси я хочу перейти до сучасних наших міркувань, яким чином бачиться реалізація цих прав, пов'язаних з правом кримськотатарського народу на самовизначення. Я все те, що я говорю, воно для вас і відомим, і очевидним, і тому я просто говорюся тим, що форми самовизначення, вони є дуже різні, різноуровневі і різного рівня, і вони є достатньо конкретизовані, виходячи з певних правових, історичних умов, політичних. І зрозуміло, що ми будемо говорити про форму самовизначення кримськотатарського народу, виходячи з умов української незалежної держави. Питання щодо самовизначення кримськотатарського народу, воно не є якимсь, знаєте, таким неочікуваним, таким недавним, що десь виникло вчора. Воно є тривало обговорювано в українському суспільстві, але, на жаль, достатньо безуспішно, і особливо в період становлення незалежної української держави, тобто з 1991 року. Ви знаєте трагічну історію кримськотатарського народу і десятиліття боротьби за повернення на свої землі, на свою батьківщину кримськими татарами. Оце вимагання повернення, воно було завжди такий невід'ємний зв'язок з іншою вимогою і відновлення автономії, національної територіальної автономії кримськотатарського народу, бо кримські татари виходили з того, що та автономія, яка існувала з 1921 по 1945 роки, і була вона потім відмінена саме по причині чи внаслідок депортації кримськотатарського народу, кримські татари, і за обґрунтованими такими підставами, вони вважали
такі свого самовизначення такої своєї державності у вигляді автономного утворення, і тому це було слово, використовувалося повернення та відновлення. І зрозуміло, що серед багатьох причин, за яких радянська влада не допускала повернення кримських татар, це було небажання відновлювати чи змінювати статус Кримської області. Бо в 1942 році Кримська, ну тоді Кримська автономна радянська соціалістична республіка була перетворена на Кримську область. Потім, ви знаєте, далі зміни. В 1954 році Кримська область була передана до складу Української радянської соціалістичної республіки. І вже далі ця область розвивалася у складі Української республіки. І небажання радянської влади і на повернення, і на відновлення, це небажання акцентувалося в різні періоди і достатньо, скажімо так, відкрито і жорстко. Ну, одне з відомих таких пояснень у вигляді відмов, це після демонстрації, масових демонстрацій кримських татар на Красній площі в Москві в 1987 році. Ви пам'ятаєте, ну, ви ні, але з історії знаєте, що тоді була утворена так звана державна комісія на чолі тодішнім головою президії Верховної Ради СРСР. Громика – це дуже сумнозвісна постать в радянській історії. Він довгі роки був міністром закордонних справ, один із таких апологетів сталінізму в Радянському Союзі. І через рік ця державна комісія, вона серед своїх висновків дає такі пояснення, що недоцільно неможливо повертати кримських татар до Кримської області, оскільки область вона перенаселена, і недоцільно відновлювати, змінювати статус Кримської області, бо на це немає жодних якихось там підстав. Оці, тобто кримські татари тоді отримали такі жорсткі відповіді на свої такі масові, ну, протести і вимоги. Ну, позитив таких жорсткостей з боку влади полягав в тому, що це було останньою краплею терпіння кримських татар. Вони і раніше, і в 60-ті, 70-ті роки робили спроби масового повернення, але їх знову і знову викидували з Кримського півострову. Але все вже у цій висновок 87-го року, і це така брутальна відповідь з боку тодішньої влади, вона вже, ну, прорвала терпіння кримських татар, і вони вже де-факто почали повертатися. Почали кримські татари де-факто повертатися, і тут виникає питання, що, ну, не виникає питання, тобто влада починає, радянська влада ще, починає вже обмірковувати, а як запобігти тим намірам, цілям, прагненням кримсько-татарського народу. І якщо це в 88-му році був висновок Державної комісії СРСР у тих часах, знаєте, такі рішення вони приймалися, ну, нібито посилюючись з авторитетом всієї держави. Тобто це було рішення, яке не могло бути якимось чином спростоване, таке інше. І тут буквально проходить півтори роки, і в Криму починають обговорювати питання щодо зміни статусу Кримської області. Це питання обговорюється саме в надрах комуністичної партії, тієї партії, авторитетом якого ще півтори роки тому було сказано про те, що немає такої доцільності. Це виходило, це пояснювалося, на мою точку зору. Є ще інші пояснення, я буду говорити більше про свої особисті такі
це вже дуже помітні такі центробіжні процеси по всьому Радянському Союзу і в тому числі в Україні, власне. Це вже створення руху за перебудову, я зараз не пам'ятаю точно її назву, це з'явлення інших таких українських організацій, це знову відновлення діяльності українських дисидентів, які частина були звільнені, частина після завершення терміну покарання повернулася в Україну. Отже, Балтійські країни, Кавказські, Грузія, Азербайджані починаються такі процеси, спрямовані на те, щоб починалося все, можливо, так поступово, але потім вони дуже динамічно переростали на вимоги, пов'язані знову ж правосуб'єктності цих народів на власне свою роль в тих процесах, які відбувалися. Почали говорити про господарчу самостійність одразу і буквально швидко. Це не була якась гра, і на мою точку зору, деякі кажуть, що це були такі тактичні хитрості з боку, скажімо, балтійських націоналістів чи грузинських. Ні, це було просто, це було необхідно для того, щоб суспільство зрозуміло, що певні такі свободи, локальні свободи, без права, без повернення права на суб'єктність для цих народів, оці локальні такі свободи чи самостійності, вони не давали можливість вільно розвиватися. І оцей термін, коли проходило таке зрозуміння того, що свобода не може бути така, надаватися в якійсь частині, а в якійсь іншій, вона є табу. І швидкий рух народів, спрямований на надбання права суб'єктності, він дуже, він просто налякав Москву і не міг налітати, оскільки саме через такі намагання, через надбання знову права вирішити свою долю, розпадаються імперії. Радянська імперія, вона вже відчувала те, що якщо ці процеси не будуть просто зупинені, або якимсь чином не будуть знайдені інші виходи, це просто буде означатиме кінець існування СРСР. І як би там сильно не турбували процеси, які протікали в Балтійських країнах, але коли вже в Україні почалися ці процеси, я думаю, що це вже було усвідомлення Москвою, що вже загроза буквально вона за дверима. І тому Москва, і особливо ті аналітичні центри, які працювали в надрах КДБ, вони намагалися знаходити такі, вони намагалися спрямовувати ці рухи в такі напрямки, які б, якщо б не, скажімо, не зупиняли б ці рухи, то хоча б створювали б такі великі перепони на цьому шляху. І в значній частині, в тому числі і такими намаганнями, я пояснюю, трагічні ситуації, які виникали на певних територіях, тут і на Нагорний Карабах, це одна із перших таких ситуацій, яка виникла, і, до речі, яка багато в чому вона відтіснила на другий план питання, пов'язане з чи резонанс, який був викликаний масовими протестами кримських татар на Красній площі. І оце питання кримської автономії, яке почало обговорюватися десь з 89-го року, десь середини і з початку 90-го року, коли вже Компартія починає обговорювати зміну статусу Кримської області, це якраз було намагання зачепити навіть на такий рачок вже власне Україну.
для того, щоб ну, просто завадити чи ускладнити, чи не дати можливість тим центробіжним силам, які ну, за розумінням Москви відривали Україну від Радянського Союзу і тим прискорювали розпад Радянського Союзу. Я трошки багато часу наділив увагу цьому моменту. Я просто хотів сказати про те, що той момент, коли дуже іноді буває дуже короткий час між тим, коли або правляча, або влада, що існує, або держава може змінювати своє відношення до, скажімо, до форм самоорганізації на частині своєї території, виходячи з власного розуміння ну, завдань, які стоять перед державою. От тоді Москва розуміла, Москва мала своїм завданням завадити повернення кримських татар. Оскільки вона вже в цьому не могла 100% в цьому завадити, оскільки кримські татари де-факто потягнулися в Крим, і вони почали там 80, скажімо, десь в 8-му році, десь 7-8 тисяч кримських татар, вони самі просто вже самостійно їхали, це заборонялося. Рішення правове було прийнято щодо визнання злочинної депортації у листопаді 1989 року, але вже кримські татари вже десятками тисяч їхали до Криму. Отже, вони не могли вже зупинити силою, бо до того були і Тбілісі було, і Баку, і Вільнюс, коли вони зброєю вбивали людей, і вони вже не мали такої сили. Але в той же час, вже розуміючи про те, що тепер вже другою вимогою кримських татар є відновлення автономії, і саме тієї автономії, ну, яку вони несуть собі в своєму розумінні, спираючись на автономію, яка існувала з 1921 до 1944 року, то Компартія дає сигнал, що треба самим розпочати цю роботу і створити таку автономію, яка б перекривала будь-які очікування і надії кримських татар. І друге, це просто взяти і утримати велику частину тоді ще Радянського Союзу, як Україну, от створити таке болюче місце, за яке можливо утримувати Україну під контролем і під опікою Москви. Це одне з таких пояснень створення тієї кримської автономії. І 20 січня 1991 року в Криму проводиться референдум. Ви можете іноді прочитати про те, що це був перший референдум в Радянському Союзі, на якому там і так далі, там війно визначалися люди. Так, зрозуміло, що цей референдум був зорганізований тодішньою владою, вона була тоді, зрозуміло, якою. Дійсно, люди виходили, вийшли, проголосували, але це все це робилось в той момент, коли кримські татари, подавляючи своєї більшості, ще жили вигнані, вони ще не повернулися. Ми тоді, я вже працював тоді Кримом, ми зрозуміли мої колеги, головне наш лідер, Мустафа Тимирєв, і ми тоді приймали заяви, виходили на площі, говорили, не можна, не можна, бо ми ще не повернулися. І якщо ми коли повернемося, ми в силу різних обставин є в меншості, і не можна проводити референдум саме за такою класичною схемою, коли більшість вирішує, який статус і як буде розвиватися ця територія, і ця більшість, вона переселена туди не так давно, бо це було вже виселення кримських татар. Ніхто, зрозуміло, нас не слухав. Я пам'ятаю, як тут вже в лютому, здається, 12 лютого 1991 року, Верховна Рада тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла рішення щодо відтворення, відновлення, вона назвала, щодо відновлення Кримської Радянської Соціалістичної Республіки. Зрозуміло, були виступи абсолютно проти, і відомий виступ нині покійного Вячеслава Чорновола, і він дуже, ви можете його знайти в Ютубі, і він говорить про те, що якщо говорити про автономію, щоб відновлювати автономію, то треба говорити про право кримсько-татарського народу і про кримсько-татарську автономію. Але зрозуміло, що тоді було прийнято те рішення,
правових умов, які були закладені тим рішенням, ну, початок яких був закладений рішенням Верховної Ради України 12-го, я думаю, що я не помиляюсь, 12 лютого 1991 року. І по факту це була така, ну, це було утворення, де більшість вирішувала питання в інтересах от тієї, ну, місцевої еліти, яка спромагалась, яка, якій вдавалося загнізувати цю більшість. Більшість була етнічна російська, при тому більшість, яка мала певні усталені погляди щодо повернення кримських татар, щодо кримсько-татарської історії, особливо новітній період, період Другої світової війни. Це вся усталеність була надана десятиліттями спеціальної, ну, вибачте мене, лапка просвіти, яка в Криму надавалася людям, аби заспокоїти їх совість, оскільки кримсько-татари весь час боролися за повернення, і вони проривалися там маленькі, мали групи до Криму, проходили якісь там події, і все це треба було пояснювати. Кримсько-татари ніколи не давали спокій за ці десятиліття боротьби, і щоб люди, які переселяли знову і знову до Криму, щоб вони просто, знаєте, не дуже турбувалися за своє, так скажемо, сьогодення і майбутнє, їм весь час пояснювали, які погані кримсько-татари і яка добра радянська влада, тим, що вона їм просто не знищила, але просто взяла і переселила, поселила вище регіони СРСР, а вони такі невдячні, вони намагаються повернутися, вони екстремісти і все таке інше. Слово екстремісти тоді це було, я думаю, що слово, яке було просто, знаєте, так, приклеєно до кримських татар, тоді ще не використовував слово терористи і таке інше, але екстремісти це, хоча терористи це не було тоді, сьогодні радянської влади. І друге, ця спільнота, вона була, по суті, антиукраїнською. Ну, тут треба просто усвідомлювати, що та антиукраїнськість, яка була на початку 90-х років, вона, можливо, десь в якійсь мірі відмінна від сьогоднішньої такої усвідомленої фобії проти українців. Та антиукраїнськість, вона була більш, розвивалася на такому поданні радянської ідеології, що ми всі інтернаціоналісти, ми всі рівні, але ця вся рівність інтернаціоналізму, власне, будувалася на російському ґрунті. Якщо все те, що було пов'язано з російською мовою, так і інше, культурою, піснями, то воно було інтернаціональне. Все те, що було спрямоване чи озвучувалося на відновлення, відродження іншого, там, узбецького, українського чи ісконського, то одразу там вразу націоналізм і таке інше. Отже, ми мали спільноту, більшість Криму, кримської спільноти, які в кінці 80-х, на початку 90-х років були притаманні антикримсько-татарські і антиукраїнські з точки зору тої держави, яка народжувалася, тобто української незалежної державності. Вона хотіла далі тримати українську і таку інтернаціональну державність. 1 грудня 1991 року референдум на підтвердження акту про незалежність, акту про оголошення незалежності України. Крим був єдиним регіоном тоді в Україні, вже незалежною Україні, 1 грудня 1991 року, де кількість людей, які підтримали акт про оголошення незалежності України, кількість людей склав 54, там, кому я зараз не пам'ятаю, там скільки там відсотків. Оце кримські татари, у нас тоді вже було близько 80 тисяч, які вже встигли повернутися. Абсолютно ми мобілізували всіх для того, щоб вони пішли і підтримали. І це просто об'єктивно. Якщо б кримські татари тоді ще не встигли хоча б в такій кількості переїхати, то Крим заклав би, ну, більш потужний такий, знаєте, який би використовувався з більшою такою очевидністю спекуляції
подальший такий вже російській політиці, якщо не дай Боже, там би кількість людей, які проголосували, була б більше, ніж 50%. Так, і додам те, що референдум, який відбувся 20 січня 1991 року, бачите, як в одному році два референдуми відбулося, там кримсатари абсолютно байкотували, це теж було визнано і тодішньою владою, і всіма експертами, і тепер дослідниками. Переходжу на сьогоднішній день. Окупація Криму Російською Федерацією причини такої достатньо ну, таких формах, які були відсутні активні форми протидії, і причинами такої ну, відносно легкої окупації Криму багато експертів, і на мою думку, абсолютно справедливо, вони вбачають тому, що 23 роки незалежної української історії, незалежної України, 23 роки Кримська автономія, політика центра, вона була спрямована на те, щоб максимально задовольнити інтереси місцевої кримської еліти, спираючись на потреби етнічної більшості російської і абсолютне ігнорування інтересів двох інших спільнот, кримсько-татарської і української. Ну, уявіть собі, що на 500 тисяч українців, близько 500 тисяч українців, 7 шкіл українською мовою, зараз жодної немає, або 14 шкіл кримсько-татарською мовою навчання. І тепер, коли все це сталося, думаємо про те, що ми всі боремося за те, щоб відновити державний суверенітет України над Кримським півостровом. Ми для цього використовуємо максимально всі свої сили, ресурси. І головне, що подавляюча більшість людей, які живуть в Криму, вони не є, вони не були активними носіями чи провідниками тих дій, які би були би спрямовані на вторгнення Росії і укріплення Росії. Була частина людей, на жаль, їх було мало, які активно здійснювали спротив, не насильницький спротив. І була подавляюча більшість людей, які просто в тій ситуації розгубилися. І в умовах, коли держава не змогла ну, в певних формах їх захистити, вони просто очікували, чим це закінчиться. І активна частина, власне, проросійських людей в Криму, і спираючись на вже російських військових, вони здійснили те, що ми зараз називаємо тимчасовою окупацією Криму. Але все робимо для того, і в тому числі спираюся на наших партнерів, щоб відновити суверенітет. Виникає питання. Відновили суверенітет. Що далі? Що будемо робити далі? Будемо і далі розвивати Крим на тих же правових засадах і з тими ж завданнями, або з тим же розумінням, яке було 23 роки власне до окупації. І зрозуміло, що на це питання є одна лише відповідь, ну, по крайній мірі, це та відповідь, яку намагаємося дати ми, кримські татари, українці, багато політологів, експертів, і ця відповідь, вона лежить в пошуку, такого переформатування нині існуючої кримської автономії, яка б у подальшому, перше, унеможливила б такі трагічні ситуації, якою яких є ця ситуація з лютого-березня 2014 року, тобто унеможливила б. Друге, про те, щоб вона, ці переформатування, вони би виходили б з того, що ми б нарешті визначились би з правосуб'єктністю корінного народу Криму, щоб ми могли б дати чітку відповідь на питання, чи є право кримсько-татарського народу на самовизначення в українській державі і в якій формі вона може це зреалізувати. І третє,
питання, це, ну, таких питань багато, але ось такі, які я назвав би, якою, ну, в якій формі має бути кримська автономія, аби забезпечити рівні права і рівні права для всіх тих людей, які живуть у власній кримській, ну, кримській автономії, чи будуть жити в кримській автономії. От на це питання ми намагалися дати відповідь протягом травня, листопаду чи грудня минулого року. І ми напрацювали зміни до розділу Автономної Республіки Крим Конституції України. Це небагато статей, але робота над ними йшла, ну, дуже довго. Я б не сказав, що повільно. Ми намагалися зустрічатися кожен тиждень з невеликою перервою. І нарешті такі зміни ми напрацювали. Декілька принципів я на цьому закінчу, щоб у вас було, ну, час для запитань. Перше, ми спробували сказати, що є джерелом кримської автономії. От в тій автономії, яка була створена в 1991 році, джерелом, ну, ніхто не думав тоді, ніхто не називав, ніхто не говорив про правосуб'єктів. Тобто, хто має право на утворення цієї автономії і навіщо ми взагалі в Криму утворюємо автономію? Чому не в Донецькій області, чи Запорізькій, чи майже Житомирській, якщо виходити з того, що, мовляв, в Криму живуть люди різних національностей, так вони в нас живуть на кожній області. Отже, ми тоді, ну, не ми тоді, а тодішня влада, вона навмисно уникала питання правосуб'єктності. От наше змінення, ми говоримо, я буду деякі моменти цитувати. Ми говоримо про те, що Крим є невід'ємною складовою України, що як автономія здійснює свої повноваження в межах, визначених Конституцією України. І тепер увага. Джерелом особливого статусу кримської автономії є право кримсько-татарського народу на самовизначення як корінного народу в Україні. Джерелом особливого статусу. Прошу кажучи, є кримські татари, є автономія. Немає кримських татар, немає автономії. Ну, це просто дуже спрощена формула, але вона абсолютно, ну, в даному випадку і наукова. Наукова, оскільки я говорив з самого початку, ми виводимо правосуб'єктність наших умов сучасних через статус кримських татарського народу, як корінного народу в Україні. І при цьому ми збираємося на достатньо такий великий пласт міжнародного гуманітарного права, зокрема, на право корінних народів. Але, знаєте, сказати, що джерелом є автономії, є право кримсько-татарського народу самовизначення, і на цьому зупинитися, це нічого не сказати. Ну, джерело – джерело, а далі що? Як ви будете використовувати, як ви будете реалізовувати це право для того, щоб захистити свої інтереси, відстоювати їх, і впливати на інші суб'єкти права? Тому ми далі в інших статтях намагаємося закласти ці правові такі механізми, можливості. І, скажімо, однією з таких можливостей ми говоримо про Конституцію Криму. Як зараз є діюча Конституція Криму, яка приймалася більшістю народних депутатів, більшістю депутатів Верховної Ради Криму. І потім вона була спрямована до Верховної Ради України, і Верховна Рада України її схвалила. Ну, в тій більшості кримських депутатів там немає жодних таких представників кримсько-татарського, не було, да? Представників, які б реально відображали б інтереси, скажімо, української частини кримського населення або кримсько-татарського народу. І більшість приймала ту конституцію, яка для неї була прийнятною, зручною і таке інше. І зрозуміло, що вони дуже чітко виписали питання функціонування, скажімо, російської мови. Але ви там нічого не знайдете про українську чи кримсько-татарську мову, крім того, що вони є рівними. Разом з російською пісенню чи нічого. Ну і таке інше питання. І тому ми тут кажемо про те, що Конституція Криму ухвалює Кримська Рада за погодженням з Курултаєм кримсько-татарського народу та затверджує Верховна Рада України. Отже, це говорить про те, що в Криму тепер, коли ми відновимо суверенітет, Кримська Конституція буде, ну, як
мінімум розроблятися разом з Курултаєм, кримським татарського народу, як представницьким органом корінного народу. Це говорить, треба дуже чітко розуміти, це не є питання, яку, знаєте, там домінації когось над ким. Якщо я з вами розробляю разом Конституцію, це означає про те, що я не зможу монополізувати цю роботу, оскільки ваше право є зі мною працювати, але і ви не зможете без узгодження зі мною провести такі норми, які би працювали би виключно на вас, а скажімо, не працювали би на мене, або навпаки. Отже, оце спільна робота Курултаю і Верховної Ради, а ще є Верховна Рада України, яка буде схвалювати. Вона буде вимагати і, головне, змушувати там людей, тому зробити таку конституцію, яка, як мінімум, відповідала би державним інтересам української держави, бо вона буде ухвалюватися Верховною Радою України, і вона максимально би збалансовувала би інтереси і права тих людей, які живуть в Криму. Це другий такий, я для прикладу, я вже просто поспішаю. Ми говоримо про мову Криму. Тут є дуже така, знаєте, тонка сфера і дуже з точки зору права сучасних в Україні і сучасним діючим законодавством дуже вже вона ретельна, така виписана. У нас є одна державна мова українська. Все, крапка. І будь-які спроби там створювати нові якісь дефініції там, і намагатися знаходити між ними взаємодії, вони вже просто не будуть вітатися ані суспільством, вони не будуть прийматися і політиками, і взагалі українським суспільством. Але в той же час ми розуміємо про те, що якщо мова корінного народу, вона не знайде певну нішу кримській автономії, то вона просто буде приречена на щеплення. І тут треба знайти тут якісь моменти. Ми написали таким чином. У кримській автономії у всіх сферах суспільного життя поряд із державною мовою використовується кримсько-татарська мова, крім випадків, визначених законом. Отже, поруч з державною мовою, кримсько-татарська мова, крім випадків, у всіх сферах, крім випадків, визначено законом. Закон може визначити, що є деякі сфери, де виключно державна мова, а не кримсько-татарська, там, чи російська, чи естонська, вона не може, ну, скажімо, збройні сили, правоохоронні органи. Ну, можна знаходити ще такі сфери. Ми спробували це ще врегулювати. Питання представництва. Тут, я не знаю, коли ми розпочали, є в мене ще були речі, треба зачитати. Давайте я тоді ще скажу про представництво, бо це дуже важливо. Коли ми знаходимося в одному правовому просторі, і ми кожен дуже чітко знаємо свої права, і що ми націлені на те, щоб їх захищати, ми маємо собі просто чітко уявляти, а які на це мають бути правові механізми і наскільки вони будуть гармонічні власне, з національним законодавством і з тими принципами, які є усталеними міжнародному праві у сфері прав людини і прав народів. І хочу сказати, що це не є та сфера, яка, що таке, знаєте, дуже нова для сучасного багатьох країн вирішували це питання пов'язане з представництвом, ефективним представництвом, балансом, взаємодією інтересів, зобов'язань. От наша ситуація, ми говоримо про те, що представництво кримських татар у Верховній Раді Автономії, ми її поки називаємо Кримською Радою, воно має складати не менше однієї третини. І тут одразу отримуємо дуже багато критики. Ну, перші критики – це з своєї сторони, з внутрішньої, кримсько-татарської сторони. Чому, ви кажете, одна третина? Бо вона нічого не вирішує. Бо завжди рішення приймаються, як мінімум, більшістю відносною, а в деяких моментах і конституційною більшістю. Тому одна третина нас не задовольнює, давайте нам 50 плюс 1.
Інші кажуть, а чому ви хочете собі якісь преференції? У нас демократичні вільні вибори, хай ваші представники приймають участь в цих змаганнях, і якщо вони відповідають по всіх своїх критеріях, уявленню суспільства про справедливість, про демократію, їх оберуть, і вони будуть представляти інтереси і одних, і других, і третіх. Но, я не хочу зараз зупинятися на дискусії навколо таких різних підходів, але хочу сказати про те, що яку б ви системництва не пропонували, завжди в неї будуть свої недоліки, будуть якісь, можливо, позитиви, що іншими будуть прийматися як зазнання на їхні права. Ми зупинилися на одній третині, хоча кримські татари і не складають одну третину, і ще довго не будуть складати, а знову ж по причині, з причин своєї трагічної історії, що нещодавно їх вбивали, знищували, і тепер їх немає. І, а вони, кримські татари, не можуть здатися до тих же методів, щоб інше було менше, але це абсолютно неприйнятно, бо це вже є злочином для всіх. Аби змусити захистити свої права. Етнічні чистки, вони з'являються не тому, що не лише тому, що люди вбивають голову якісь ненависть до представників інших, а дуже часто ще тому, що люди вважають, що причиною всіх їхніх негараздів є більшість інших, які не дають їм вільно жити і розвиватися. І тому, щоб уникати от такого, таких, знаєте, збочень у свідомості людей, треба завжди створювати правові механізми. І ми кажемо, одна третина. Одна третина – це як, знаєте, це як дальність така, одна третина. Але в той же час ми маємо знайти правові механізми, які будуть надавати можливість прийняття виважених рішень у тих випадках, коли обговорюється питання абсолютно значущі для цієї спільноти. Умовно кажучи, є такі сфери, що якщо у вас меншість, я як більшість не можу за вас вирішувати. Ну, питання, скажімо, писемності української мови. Чи кирилиця, чи латиниця. Уявіть собі, що у вас меншість, а в мене, ну, і мої прихильники більшість. І я кажу, хай українці переходять на латиницю. Це неправильно, бо це ваше виключно право. Лише українці можуть це вирішувати. Отже, питання, скажімо, в деяких сферах, де є питання внутрішнього розвитку, інші, якщо їх більше, вони не мають жодного права за них вирішувати їх долю. Але є питання не лише внутрішнього розвитку, є питання загального розвитку, питання землі. Чи можуть прибульці, яких стало більшість, вирішувати, що робити з цією землею, скажімо, з точки зору господарування, чи екологічних там якихось там проблем, чи ні? З нашої точки зору ні. Це обов'язково має бути значуще рішення тих, для яких ця земля є єдиною землею на світі, і вони мають тут право, ну скажімо так, надавати дозвіл більшості. Я приведу приклад, тут немає, і на цьому я закінчу. Просто я хотів би, щоб ми розуміли, що деякі сфери, які кажуть, здаються нам такими теоретичними, вони мають виключно практичне значення. Мова це не знаю. Чи всі ви знаєте, що існувало таке море, яке називалося Аральське? Аральське море, Середній Азії, Центральній Азії, це Каракалпакстан, де живуть Каракалпаки, це одна така різновідність, така тюркська народність. До речі, їхня мова дуже близька до кримсько-татарська, хоча вони живуть дуже далеко. От є професор Фархад Куравлий, він це дуже добре знає. І оце господарування, яке десятиліттями там впроваджувалося Радянським Союзом задля великих врожаїв хлопку, хлопководства, це привело до того, що це море майже зчезло. Але проблема не в тому, що не стало море. Проблема в тому, що там не стало можливо жити. І всі ті, хто приїв, то, ну, хай не особисто, але які мали якесь відношення до того, що відбувалося, у всіх він був такий вигляд. Вони піднялися і поїхали до своїх історичних батьківщин. Росіяни виїхали, там німці, кримські татари, можливо, там були, виїхали, залишилися Карапалпаки. Їм нема де їхати. Вони залишилися з цією страшною екологічною бідою, там на власній землі. Або, скажімо, Литва, вона
більш така благополучна, ніж Карпат-Полтава, але Ігнатівська АЕС, яку почали будувати останні десятиліття існування радянської влади. І після Чорнобилю літовці сказали, ні, ми не хочемо, щоб тут повторилася доля українців. Литва настільки маленька, що, не дай Боже, ця аварія, яка може бути потенційно, а ніхто не дає гарантії, що її не буде, вона може просто знищити всю Литву. І куди ми поїдемо, литовці? Ми і так вже розмовилися по всьому світу. Отже, коли от зараз йде процеси, пов'язані з окупацією, слухайте, вони там вирішують, вони ці мають на увазі прибулі, прийшлі, окупанти. Вони всі розпоряджаються нашою землею так, як їм сьогодні здається для них зручним і для них найкращою формою реалізації їх таких потреб. Будують там, де ніколи б ми не будували би. Вони продають вже цю землю, але отже, хотів би сказати, що все та сфера, яка для корінних людей є такою, що вона має для них прийняття питань, має виключне для них значення, вони не можуть віддати це право вирішення лише більшості. Отже, одна єдина представництва за створення механізмів, при яких деякі сфери приймаються за згодою тих, кого менше. Я думаю, що я на цьому закінчу, ще просто пару таких речей. Я просто намагався вам сказати про те, що правосуб'єктність в нашому випадку кримсько-татарського народу це не є явище чи право з таких, які кому б здавали себе такими надуманими, штучними. Правосуб'єктність, вона, я не хочу зараз поглиблюватися теорію, але правосуб'єктність, вона притаманна і конкретній людині. Вона може бути притаманна якійсь такій спільноті, нашому випадку, цілому народу. І в залежності від того, чи вам вдається зреалізовувати своє право на самовизначення. В нашому випадку ми говоримо про самовизначення цілісного народу в межах української держави. Від цього залежить ваше майбутнє. Чи вам, по великому рахунку, вдасться зберегтися, чи через деякий момент ви перетворитесь на сторону, яка вже ніколи не поверне себе можливість визначати собі через право на самовизначення свій розвиток, а завжди ви перетворитесь в об'єкт. В об'єкт для інших суб'єктів. І завершуючи тим, що як кому не здавалося парадоксально, така дилема стоїть і перед Україною, і українською державою. Це, можливо, комусь здається, що нічого страшного не може бути, незважаючи на всі негаразди, які зараз навалилися на Україну як державу і українців як націю. Але якщо ми при цьому максимально не самоорганізуємося, історія, вона, знаєте, настільки довго тривала, це ми живемо якийсь певний прожиток часу, і нам здається, що все відбувається за нашою участю, за нашим життям. Але в історії були часи, коли великі суб'єкти політики перетворилися буквально, знаєте, таку пиль, їх не стало. Отже, нашим завданням є те, щоб зробити так, щоб ми впливали настільки, щоб зберегтися і розвиватися, і разом з іншими суб'єктами політики зберігали чи створювали такі умови, за які ми не відчували тих загроз, які постійно існують, але в той же час наближення їх чи вплив їх на нас залежить від наших зусиль. Я вам дуже очевидно, що наші всі лекції завжди відбуваються в
Прошу, будь ласка, до слова, прошу до запитання. Прошу, будь ласка, пане Тарасе. Розкопки, яких ми
році добрали, ми закінчили роботу і підготували досьє разом з Міністерством культури України щодо включення Ханського палацу в список ЮНЕСКО щодо пам'яток, які мають зберігатися. І перше було розглянуто ЮНЕСКО. І на другий рік, в 2014 році, мало було на ЮНЕСКО розглянути Кримський палац, Ханський палац. І оскільки підготовці до СЄ приймали участь провідні міжнародні експерти, експерти ЮНЕСКО, то тут, очевидно, було якесь рішення. Але тут настала окупація. Зараз росіяни під виглядом реставрації, вони все там перебирають з точки зору, щоб знову відтворити те, що було історично, а просто, щоб викинути все те, що там історично збереглося, я маю на увазі з матеріалів, з елементів, ну, зокрема, черепиці тієї татарки, яка називається, вона, яка, ну, виготовлялася особистим способом, вони просто покрили, взяли іспанську черепицю. Ну, історики розуміють, що це таке. Це коли просто теряється автентичність пам'ятки. Росіяни, слухайте, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Я зараз говорю про політику російської держави, але, на великий жаль, я не бачу якогось такого спротиву всередині російського суспільства. І тому я дуже часто говорю просто росіяни. Для мене зараз це, на великий жаль, і на мій сором, поняття російської держави і російського, ну, як такого суспільного, етнічного, воно злилося. І просто маєте один раз собі сказати, що там, де Росія приходить задля захисту своїх цінності, які вона декларує, або пошуку яких скреп, вона там ніколи не залишить іншого. І вони будуть це просто знищувати. Сьогодні знищується. Вчора Клімкін, я ще з ним сьогодні не встиг поговорити, міністр закордонних справ України, він повідомив вчора, що затверджена чи спланована місія до Криму ЮНЕСКО, щоб вивчити ситуацію з збереженням пам'яток. Я є членом Національної комісії України ЮНЕСКО, і я сам декілька разів виступав на виконавчій раді, і ми кожного півроку приймаємо рішення виконавчої ради ЮНЕСКО щодо ситуації в Автономній Республіці Крим, і пишемо Україна, і тут дуже лютує російська делегація, бо вони завжди намагаються сказати, що то є Росія. Але і ми кожного разу вписували про те, щоб генеральний секретар ЮНЕСКО зорганізував роботу місії, яка би здійснила поїздку до Криму і написала би раду. Але жодного разу ще цієї місії не було, оскільки Росія виступає категорично проти. Тобто вона каже, так, приїжджайте, але через Москву, через МЗС Росії. Тобто визнавайте Крим російським. Тому я не знаю, але зараз кримськотатарська громадськість, Меджліс, і особливо наші люди в Криму, вони підняли великий такий резонанс міжнародний, але Росію це не зупиняє. Професор Кудельницький, Академія наук України. У мене декілька питань. Перше, оскільки у нас меморіальна лекція присвячена Академії Куприцяку, то питання такого історичного штибу до вас, як і до історика. А останнє таке вже суто політичне питання. Коли Пліцак в 1994 році читав лекцію і коментував відповідно події, які тоді відбувалися в Криму, як ви знаєте, перша спроба відірвати Крим від України, він вжив досить цікавий латиномовний давній термін «nihil novi» – «нічого нового». Тобто згадав, відповідно, листи Катерини II до князя Потьомкіна, що святейший князь надо употребити дослівне джерело, все возможне, щоб зробити так, що територія просить.
От. І він каже, що нічого нового зараз в Криму намагаються зробити так, що територія просить. Чи не простежується паралель з тим, як окупували Крим і відповідно провели вибори, з тим, що було організовано, що територія просить? Це перше питання. Друге питання. Говорячи про демографічні проблеми Криму в 16-му, 17-му, 18-му столітті, включно до Кучука і Нажильського миру 1774 року, був, як ви певно знаєте, проведений перепис населення відомим османським подорожником Еве Ачеведі. Так, ну, ці переписи відомі були на сході, від Китаю, Монголії і так далі. І згідно з цим переписом була простежена досить цікава закономірність, що 800 тисяч населення Криму на 1667 рік складали українці, які так в Челеві і в Османському дивані були записані як рус або козак. Тобто це не були москвини, бо Москва тоді і росіяни позначувались як Москва. Тобто це були українці, полонені, неоподатковані, ясири і так далі, серед них 200 тисяч жінок, десь біля 80 тисяч дітей і останні козаки, бранці, ясир і так далі. Окрім того, було 20 тисяч рая, греки, вірмени, євреї, караїни і так далі, і 200 тисяч татар, мусульман. І відповідно, як ми знаємо, в сучасній російській пропаганді, та й не в сучасній навіть, і еліти, і науковці, оскільки етнічна свідомість абсолютно праві російська не повстала, а є імперська свідомість, її доказувати щось апріорі в імперській свідомості неможливо. Тобто у них є думка така, що право України на Крим починається тільки 1954 року, як вони говорять, коли Хрущов віддав Крим, і Україна, відповідно, має щось до такого становища в Криму. Чи ця проблема існування українського козацького фактора в Криму в контексті демографії 16-го, 17-го і 18-го століть, яка повністю спростовує усі російські аргументи, що російська історія в Криму почалася в 1783-му, а українська з 1954-го, що неправильно, враховується в вашій боротьбі за звільнення Криму, деокупація і так далі. Тобто по цілі фактори. Це друге питання. І третє питання мене просто особисто цікавить, хоч я не політик, і ніколи політикою не займався, як академічний вчений, який з факторів, чисто гіпотетично, все ж таки в російській сучасній політиці, але простежуючи паралелі з іншою російською політикою інших часів, був все ж таки визначальним для Росії в контексті окупації Криму, загарбання Криму. Чи це був фактор все ж таки, про що мріяв Мехмед Фатіх там в 15 столітті зробити Крим внутрішнім, Чорне море внутрішнім озером, а у сучасних російських політиків зробити напіввнутрішнім озером? Тобто за що боролася Росія всі 20 років з 91-го року, щоб всі бухти були російські, щоб Чорноморський флот був там, щоб вони забезпечували контроль над Чорним морем, що вони ніколи б не відступили, як говорили їхні адмірали, і політики і так далі. Чи все ж таки фактор той, що ви згадали, що там купка мільярдерів, мільйонерів купили собі і побудували і дачі, і палаці, і так далі в Криму? Чи це все ж таки, як оце от останнім часом говорить Лавров, що американці, європейці там перевелись вообще-то спеціалісти по Росії, і що це майбутній фактор якоїсь гри політичної окупації Криму в майбутній російській політиці? Тобто який з цих трьох факторів все ж таки був визначальним? Чи це все ж таки як певна комплексність цих факторів дії, без якоїсь пріоритету, без якогось визначення центральних і маргінальних факторів? Ну, таким мене міркування в нас вашої лекції. Дякую. Дякую, пане професоре. Дивіться, на деякі я маю ось таку точку свою зору, чи свою думку, вибачте, а на деякі, ну, давайте ось питання щодо демографії і
але на які треба давати відповіді, скажімо, 800 тисяч етнічних українців, певні часи на території Криму, тоді треба прослідкувати, який далі був розвиток, що це перетворилося, яка їх була доля, яким чином вони вплинули на подальше створення кримсько-татарської нації. Отже, бо дуже велика кількість, 800 тисяч – це мільйони на сьогодні. Так. Отже, я вже декілька разів, я не є таким, я історик з освіти, я не є професійним істориком, на жаль, бо політика, вона свого потребувала. І я завжди раджу, що ці сфери, пов'язані з статистикою і особливо джерел, треба додатково вивчати не для того, щоб їх спростувати або підтвердити, а для того, щоб просто знайти відповіді на багато питань, які з цього виникають. І тут я думаю, що в тому числі в частині цих цифр, які згадані в ЄСНІ, я тут думаю, що нічого нового не скажу. Треба вести глибокі розвідки в цих напрямках. Щодо територія просить. Дуже цікаво ви поставили питання. Я саме так не сформулював би, але коли ви ставили питання, я одразу перенісся на 4 роки тому і сам собі сказав, якщо вони, дійсно нічого ж не буває зовсім нового в історії, і майже тоді, коли хтось є активним суб'єктом історії, він не знає минулого, але це не означає про те, що він не може повторювати ті форми, які колись вже використовувалися, або майже ті ж самі аргументації. Так дуже часто буває, ви про це знаєте. Якщо от вони дійсно вони це хотіли зробити, 26 лютого мала відбутися сесія Верховної Ради Автономної Республіки Крим, і вони збирали на цю сесію депутатів для того, щоб депутати прийняли рішення у вигляді звернення до Росії. І це було дуже важливо для Путіна, для російської держави. 26 лютого 2014 року? Я зараз говорю про 2014 рік. Так, так. Для них було дуже важливо, щоб показати всьому світові про те, що приймається легальним органом, майже легальне рішення про те, що вони не обґрунтовані на законах України, що вони протирічать міжнародному праву, це другорядне. Для них треба було показати таку глобальну картинку, але десятки тисяч людей, які за закликом Меджлісу кримсько-татарського народу вийшли 26 лютого і не дали провести таку сесію, на якій би було прийнято це рішення, воно зламало плани Путіна і їм просто прийшлося запустити інший сценарій, і ви знаєте, 27 вранці, 4 ранку, вони вже пішли військовими масками, зброєю на захоплення приміщень Верховної Ради Криму і Ради Міністрів. Я просто можу сказати, що оці люди, кримські татари, українці, люди інших національностей, які вийшли до Верховної Ради і не дали провести сесію, вони зіпсували чистоту цього наміру Путіна, що територія просить. Mm-hmm. Але вони зараз намагаються весь світ, міжнародні організації запевнити в тому, переконати в тому, що нібито територія. Все ж таки просила. Вони це роблять. Тепер щодо третього. Який з факторів був вирішальний, чи це сукупність факторів? Це сукупність. Сукупність. Так, я менш цього хотів би сказати про те, що тут інтереси купки людей. Якщо ми говоримо про, ми не знаємо, чи ви, це як знаєте, це як депортація кримсько-татарського народу. Ми з точки зору аналізу цієї ситуації, методів, намірень радянської влади, зокрема самого Сталіна, ми виписуємо різні причини, які привели до депортації, але в той же час ми ще ніде не знайшли письмово закріпленого якогось завдання чи пояснення, чому
приймалося таке рішення, скажімо, по відношенню до кримсатар, бо те, що було вказано в указі ВКО від 11 травня 1944 року, що, мовляв, кримські татари співпрацювали з німецькими, окупантами та інше, зрозуміло, що це є привід, а має бути якась причина. І ми намагаємося іноді причину шукати в тому, що продовжені от вже відношення Радянського Союзу до власне кримсько-татарського народу протягом десятиліть. І ми приходимо, що причиною депортації були набагато більш глибокі причини чи цілі, які вказував Сталін, зокрема, щодо колаборації кримських татар з німцями під час Другої світової війни. І ці причини ми ще виводимо з того, що кримські татари були одним із трьох німців Поволжя, месхетинські турки і кримські татари, які залишилися без права на повернення до розвалу Радянського Союзу, їм не давали цього права, їх знову і знову викидували, хоча інші депортовані народи були повернуті на свої землі. І в цьому ми вбачаємо, якщо там у месхетинських турок були там певні відношення власне з грузин і грузинської спільноти, то серед причин неповернення кримських татар, я особисто вбачаю і деякі такі, знаєте, причини ірраціонального характеру. От що в них є таке по відношенню до Криму, це стало частиною їхньої імперської душі. Це не пошук скреп, як намагався це пояснити Путін, бо так скреп не шукають. Але щось в них все одно з Кримом, це можливо за такі от такої системної, знаєте, і ви дуже добре знаєте, російську, а потім радянську історіографію, яка затверджувала особливості чи специфічне знаходження Росії на певних територіях. Але говорячи про Путіна, я не впевнений, я підкидаю майже, що в нього саме оці відчуття ірраціонального характеру, вони відіграли якусь роль. Ну, КДБшник, він не може такими моментами на такі спиратися. Я думаю, що він оперував в своїй голові виключно такими, на його точку зору, прагматичними такими намірами, які зі свого боку нібито укріплювали позиції і роль сучасної Росії. Тобто ця територія, з якої він контролює, як він вирішує найближчі такі тактичні завдання, контроль над Україною, бо я впевнений, що Крим – це був початок нового прибрання України до Москви. Це був початок, принаймні половина України за їхнім планом, починаючи від Харкова і завершуючи Придністров'я, доходячи до Придністров'я, разом з Кримом вони мали би за їхнім планом відійти. Але контроль над Україною – це була частина ближнього плану. Дальній план – це є контроль над достатньо таким великим простором, за допомогою якого він мав вже більше можливості щодо мирового такого та світового такого контролю. Це знову питання суб'єкта вже геополітиці. Путін намірювався максимально розширити можливості Росії як суб'єкта геополітики і при цьому максимально відкидаючи право інших суб'єктів на геополітику або на власну політику, в тому числі право України як суб'єкта. От розуміння Путіна, України немає як суб'єкта. І звідси от всі ті наслідки, які тепер ми просто зобов'язані передбачати і спробувати уникати їхнього здійснення цих наслідків. Якщо це те, що я говорю, це відповідає насправді якогось його плану, то це означає про те, що якщо можна короткі терміни, Путін має звідти витіснити все нелояльне населення, всі
всі, хто не лояльні в Криму до Росії, вони мають бути витіснені для того, щоб Росія могла більш ефективно здійснювати ті завдання, які були поставлені через захоплення Криму. В контексті глобального, так, геополітичного імперського напрямку. Дякую. Зрозуміло, дякую. Переважно одними і тими ж джерелами можна маніпулювати.
інформацію, аналітикою, нормою міжнародного права, щоб довести не тільки неможливість цього статусу для кримських татар згідно з російським законодавством, а й з міжнародним. Тобто висмикування окремих фактів, замовчування, ігнорування протилежних. І чому я привертаю до цього увагу, що якщо уважно прочитати, то аргументи і висновки, на превеликий жаль, часто збігаються з українськими опонентами надання Криму статусу автономії, кримським татарам статусу корінного народу. Це просто показує, що повторюючи, не знаючи про це, оцих аргументів і тез, це явно всупереч національним інтересам України, хоча часто виходить з вуст тих, хто позиціонує себе як патріот України. Просто на це варто звернути увагу і проаналізувати, що відбувається в цій галузі. Тобто репресії, наступи на держвість, на всіх підкріплюються боротьбою проти саме такого статусу кримських татар, і це ж на науковому дискусії на міжнародному рівні просуваються. Тобто ми маємо більше зусиль до класу, щоб спростуватися. Дуже дякую, Наталія Володимирівна, дуже дякую і ваші завжди і зауваження. І особливо ваша робота, вона для нас є дуже цінною, оскільки ви один із тих українських вчених, які максимально намагаються максимально втілювати ці надбання міжнародного права власне в українську реальність, українське право, щоб зробити їх чинним законом. Виходячи з того, щодо конвенції 169 Міжнародної організації труда щодо її ратифікації, ну, ви знаєте, тут є певні погляди, але з моєї точки зору, от зараз якраз коли вже сконцентрується робота з одного боку щодо внесення змін і доповнень до Конституції України, і потім знову якісь нові виклики. Що стосується останнього вашого
молода російська держава зараз, скажімо, задіяна для того, щоб витіснити нас з Криму і знову повторити те, що спробувало, що було спробовано всередині 20-го століття, тобто відправити нас, кримських татар, на життя, при всьому розумінні цих процесів, я б не відокремлював взагалі від того, що взагалі відбувається в Росії, як України агресора, України окупанта. І якщо ви це, я знаю, аналізуєте і помічаєте, взагалі внутрішня політика російської держави до своїх власних суб'єктів Російської Федерації, до речі, і особливо до тих утворів, які ми звично ще продовжуємо називати національними республіками, останні роки, особливо за правління Путіна, йде просто скорочення всіх тих ознак правосуб'єктності цих народів, скажімо, будь-то татарського, башкирського, або удмуртського, комі. І це вже доходить до таких небезпечних для існування цих народів сторін їхньої життєдіяльності, ну, скажімо, мови. Окремо, це останні казівки, я так їх називаю, я не знаю, наскільки вони ще встигли це змінити через закони, але вказівки на те, що, мовляв, російська мова по всій території Російської Федерації, вона є обов'язковою для навчання всіма, а місцеві мови, вони є лише по бажанню. Я тут просто хотів, щоб ми просто спробували трошки відійти від українських реалій щодо мови. І до російських, там зовсім інші підґрунтя було, інші зовсім були обставини об'єднання тих народів і республік в єдину державу, по крайній мірі, в останній новітній історії. Це говорить про те, що це утворення того міфічного, утворення того фантастичного завдання, яке було поставлено в останній десятилітті існування Радянського Союзу, утворення радянського народу без оголошення сьогодні в Російській Федерації. Воно практично, це завдання знову прийнято для реалії, я так бачаю це. І через обмеження можливостей для розвитку народів, власне, Російської Федерації, Росія намагається, Москва намагається, ну, можливо, я так, я зараз не буду за них, намагаюся просто реконструювати те, що вони думають, але я думаю, що вони знову захоплені цими хибними ідеями уникнення розпаду вже Російської імперії через обмеження можливості розвитків народів, які включені в цю імперію. Вони знову не знайшли жодного іншого механізму укріплення федерації, на мій погляд, вони могли би це знайти, але тоді їм треба було би розвиватися в сторону демократії. Унеможливлення Росії розвиватися на шляху демократії їх кидає знову в боротьбу проти можливості розвитку своїх власних народів. І в такій ситуації, вибачте мене, створювати окрему політику до кримських татар, це було б просто фантастично для Москви. Це єдиний, ну, це загальний тренд такий московської політики, а оскільки кримські татари взагалі це є, ну, окремим таким, ну, плямою, да, в їхніх очах, то навпаки те, що вони трошки повільно здійснюють на материкової, ну, власне, в самій Росії, те, що вони повільно так тестують і йдуть далі, то для Криму, для кримсатар, вони ніхто нічого не отримує. І вони це роблять більш таким брутально, цинічно формо, аби задля того, щоб якомога можна скоріше позбавитися від кримських татар. Дякую за увагу.
факт власне кримської історії, але ті автори, я розумію, всі знають про те, що перед тим, як власне анексувати Крим, і Російська імперія, вона змусила і зорганізувала витік греків, уробів і вірмен, які століттями жили в Криму. Вони були такою частиною складовою того кримського суспільства і були відмінні від основної групи того суспільства кримських татар релігією і вірменною мовою. Та мова, але оці план захоплення Криму включав для Росії послаблення кримського суспільства і демонстрацію для всього світу виконання Росією одних нібито своїх завдань, які на неї Катерина вона все це виписувала, і вона в своєму спілкуванні і письмових, і з знаменитостями європейськими, вона намагалася показати дуже привабливу роль Росії щодо захисту таких близьких по культурі або за релігією спільнот. І Росії вдалося, з моєї точки зору, не під час депортації, вже набагато пізніше, тобто через десятиліття і потім вже століття, показати так, що це було нібито спасіння для цих спільнот, хоча їм там нічого не загрожувало, бо саме життя століттями під час такого могутнього розвитку Кримського ханства, коли абсолютно монархічна влада розбавлена певними демократичними інституціями, притаманними для кримського ханства, вона ж ні до чого поганого не привела до таких частин кримського суспільства, які були відмінні від основної частини. Навпаки, кожна з цих спільнот вони користувалася певними такими пріоритетами, які надавав їм кримський хан, або торгівлі, або в інших сферах діяльності. Це була, як думаю, зараз сказала би, спецоперація сучасною мовою. А потім все це століттями нам російською історіографією нашої голови, всіх нас, хто жив в Російській, а потім в Радянській імперії, це давалося і порівнювалося в нашу свідомість як благо для цих народів. Я би прийняв цю точку зору, якщо після того, як Росія укріпилася власне в Криму, захопила Крим і ліквідувала Кримське ханство, вона би згодні вікно поселила власні дівдоми. Вона поселила в Криму греків і вірмен. Але це були зовсім інші люди і зовсім іншою історією, які жодним чином не були пов'язані з Кримом. Але вони вже були там поселені, власне, як інструмент такий протипоставлення кримським татарам, але це вже окрема історія. І ми завдяки цьому втратили дуже такі самобутні групи кримського населення і при всій повазі до людей, які сьогодні, проживаючи на теренах сучасної України, вважають абсолютно справедливо себе потомками тих урумів, які жили, скажімо, в Криму. Але я ще 10 років тому зустрічав людей, які зберегли мову, вони були поодинокі. Я не знаю, чи є сьогодні вони такі, щоб зберегли. Це, вони зараз, на жаль, залишилися в тій частині, де йдуть бойові дії в Донецькій області. І ці назви, вам цього невідомі, і Гурсуп, і Ялта, і, я зараз
форми, в тому числі наступу Одесі, вони придумані сьогодні, вони задіювалися набагато раніше.